Менше 2 тижнів на те, аби сплатити податки за отримані торік доходи. У ДПС нагадують, зробити це громадянам необхідно до 1 серпня. Відповідно до поданих декларацій, прогнозовані надходження до бюджету з ПДФО та військового збору складають майже 50 мільйонів гривень. На сьогодні вже громадяни сплатили майже 37 мільйонів гривень податків і зборів, тобто ПДФО і військового збору. Нагадаю, що громадяни мають сплатити визначені в деклараціях суми податкового зобов'язання до 1 серпня поточного року. Бо у разі несвоєчасної сплати громадянам доведеться заплатити штраф у розмірі 5% погашеної суми податкового боргу. Якщо буде затримка до 30 календарних днів включно, та 10%, якщо несплата складе більше 30 календарних днів. Водночас, за аналітичними даними податкової служби, близько 300 громадян забули задекларувати свої доходи, здебільшого отримані від продажу рухомого майна, спадщини чи у вигляді додаткового блага, тобто прощені банком кредити. Таким громадянам ми підготували запити в порядку статті 73 Податкового кодексу України і також направили запити до податкових агентів щодо надання інформації про зміст операцій, які пов'язані з отриманням ними доходу. По завершенню дії карантину матеріали будуть використані для проведення контрольно-перевірочних заходів. І у разі виявлення прихованих доходів контролюючий орган донарахує податок, а ще штраф у розмірі 25% від суми донарахованого податку. Попри те, що термін подачі декларацій вже минув, громадяни ще можуть задокументувати свої статки без застосування до них штрафних санкцій, поки діє карантин. А от ті, хто хоче повернути надміру сплачений податок із отриманої заробітної плати, мають подати декларації до 31 грудня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.